Давайте долучимо до нашого етеру Володимира Сергійчука, доктора історичних наук, професора. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго вечора. Ми обговорюємо ініціативу, яку Львівська і Рівненська облради до ініціативи звернулися перейменувати Росію на Московію саме заради історичної справедливості. Чи це, на вашу думку, дійсно історично справедливо було б? Ну, до 1721 року Європа не знала ніякої Росії. То на вимогу Петра І вже почали Росію визнавати після Північної війни. Бо хоча, скажімо, Петро І 1713 року доручав російським посольствам за кордоном, значить, переконувати лідерів, значить, держав європейських про те, щоб вони називали Московію, московську державу Росією, вони не піддавалися. І тільки після того, як Росія одержала перемогу у Північній війні, ну, поступово і оголосила себе імперією, назвалася Росією. З того часу, значить, ця назва увійшла офіційно до європейського вжитку, так сказати. А до того часу було Московське князівство, Московське царство, Московська держава. А по простому, так би мовити, Московія. І в багатьох споминах, мемуарах зарубіжних діячів, які приїжджали до Московщини, бо в українській мові вже звучало слово Московщина, завжди називалася Московія зарубіжних. Наші називали Московщиною. Такі є так би мовити, вираз також. Угу. Ну а в чому претензії в нас до назви Росії, якщо Росія офіційно побажала перейменуватися, це її назва офіційно в геополітичному світі? Ну, вона нам не подобається тим, що вона якби забирає себе право наступницею Київської Русі? Чи я справа в тому, що Росія теперішня вона себе проголошує як Русь, і що вона є правонаступницею? Ви ж бачите, пам'ятники Володимиру вже почали будувати в Москві. Тобто це все, щоб забрати історичну пам'ять нашу, щоб, значить, визначити, що звідти пішла історія, значить, Русі. О, а до того, як наші предки прийшли на ці землі, прийшли як завойовники, треба сказати, починаючи з Святослава і закінчуючи Ярославом Мудрим, то там не було ніякої і Московії ще. Бо ви знаєте, що, власне, Москва заснована коли вже? Тоді, коли вже фактично Русь Київська, Русь з центром Києві розпалася. А це сталося в 1132 році після смерті Мстислава, сина Володимира Мономаха. І вже існують окремі князівства. Аж до того часу, коли волинський князь, значить, Роман об'єднав Галичину і Волинь, і почалося відродження української державності під назвою Галицько-Волинське князівство, що буде спадкоємницею Русі. І от коли ми пригадуємо 1253 рік, то ми всі добре пам'ятаємо, що цього року римський папа визнав Данила Галицького і коронував його як короля Русі, рекс Русі. Тобто не Смоленського князя, не Володимирського на Клязьмі, не Московського, навіть ні Київського, бо Київ тоді, до речі, належав в ті часи до Галицько-Волинського князівства. Угу. А які ще Росія проводить маніпуляції з історичною справедливістю, забирає в нас наше право? Що нам треба відвоювати, окрім Русі? Ну, перше те, що маємо усвідомлювати, що ми окремішній народ, що ми розвивалися своїм шляхом, у нас зовсім інша духовність, зовсім інші традиції, і все нас, наша вся духовність і наше виробництво побудовано головним чином на землеробстві, на хліборобстві. Значить, традиції, духовність наших північних сусідів, вони побудовані, значить, до того, як наші предки завоювали ці території в часи Русі, вони були побудовані на мисливсько-рибальському способі господарювання, способі матеріального виробництва, і туди тільки прийшло скотарство і тільки-но починало заходити хліборобство, яке першими приносили до них, до речі, також і західні слов'яни. От в районі, значить, Пскова, Новгорода,
Там були вже був натиск, ішов такий натиск на схід з боку західного слов'янства. А ми вже пішли пізніше, значить, із півдня на північ і завоювали після того, вже як була приєднана Псков, Новгород був приєднаний до Києва. Тоді вже наші князі київські пішли і аж до Балтики. Ну, Ярослав Мудрий, як ви знаєте, він окреслив території Великої Русі як імперії. Русь як імперія. На півночі це Юр'єв за його релігійним іменем, і на півдні Юр'єв за його релігійним іменем. Тобто на півдні це Біла Церква нинішня, а на півночі Тарту, нинішнє місто Естонії. На сході це місто Ярославль в Росії, тепер на Волосі. А на заході місто Ярослав на річці Сян. От були такі, так би мовити, чотири фортеці, чотири форпости Русі. Пане Володимире, а можна от ще дуже коротко, згадуючи ту тезу Путіна, де він написав, пам'ятаєте, великий такий трактат на офіційному сайті, так, на себе на президентському сайті, власне про те, що ми один народ з Росією і там свою історичну справку по цьому долучав. Ну, розвінчайте нам це конкретними речами. Чи ми один народ, чи все ж таки? Я сказав вже, що ми окремішній народ. Ми із предками нинішніх росіян зіткнулися вперше фактично у 10-му столітті, коли Святослав пішов їх завойовувати. От тоді ми з ними зустрілися. Потім Володимир Великий пішов далі на північ. Так, ви знаєте, завойовано було. Ярослав Мудрий пішов ще далі і ото заклав Тарту, нинішнє місто в Естонії. Ото були розселення угрофійнів, які ніякого відношення до східного слов'янства не мали. А те, що ми їх завоювали і русифікували їх, ми їх русифікували в слово Русь. А це тепер вони нас зросійщували. Отут треба, так би мовити, розділяти ці два поняття. Зросійщення і русифікація. Русифікаторами були наші предки, які угрофінів поступово, так би мовити, втягнули у слов'янський світ, в мовний світ, ну і поступово витворилася таким чином московська мова, яка потім одержала назву російської. Пане Володимире, дякуємо вам за такий невеличкий урок історії. Ми давно вже так завершили свої, полишили шкільні лави, і теж багато чого забувається, і це важливо нагадувати, розуміти, особливо, коли країна-сусідка намагається цим постійно маніпулювати і в свідомість і українським громадянам, і російським покладати зовсім інші речі. Володимир Сергійчук, доктор історичних наук, професор, був з нами на зв'язку.